dujų krovų elektrovojus Hyundai Rotem HRCS2. Дійснюється посадка та висадка пасажирів сторони вокзалу. Поїзд відправляє. Дивіться, дивіться, який красивий цей електропоїзд класу Intercity Plus Hyundai Rotem з сполученням Перемишль Київ. Цей електропоїзд складається з 9 вагонів. І погляньте, який він довгий. За короткий проміжок часу руху він вже набрав значну швидкість. 16 годині 30 хвилин.